вітаю усіх глядачів громадського Волинь. В студії журналістка Марія Думанська. Сьогодні у нас дуже цікавий гість. Це боєць батальйону Азов Сергій Ващук на псевдочек. Сергію, твої привіт. Всім доброго дня. Сергій зараз приїхав на невеличку відпустку, повернувся до Луцька, і ми вирішили розпитати його більше про те, що відбувається зараз у зоні АТО, як він воюється. Сергію, власне, перше питання, як ти прийшов до того, що сьогодні ти є бійцем батальйону Азов? Взагалі, хочу відзначити, що більшість бійців батальйону Азов, особливо ті, хто прийшли на перших хвилях в наше військове братство, це люди, які пройшли Майдан. Я пройшов Майдан від самого початку і до кінця, брав участь у всіх фазах Майдану, як в Києві, так і на Волині. І після цього ми організованою групою поїхали туди на схід. Знаю, що ти очолював в революційні часи Чорний блок, і от ця частина людей, потім яка назвала себе Чорними чоловічками, та ви тоді зробили таке відеозвернення, поїхали тоді на схід. 2 травня бидло із банди ДНР вбило наших земляків, 16 волинян і багатьох поранило. Ми хочемо нагадати, саме у нас на Волині зародилася українська повстанська армія, ті, кого ви називаєте бандерівцями. Ви говорите, що ми там у вас воюємо на сході України? Будьте певні, поки що там мало наших товаришів. Але тепер ми їдемо до вас, і ви будете давати відповідь на наші незручні питання. Ми спитаємо за кожного пораненого і вбитого волинянина. Чекайте в гості! Слава нації! Смерть ворогам! Що вас мотивувало? Що це були за люди? Яка вас ідея об'єднувала в той час? Якщо я не помиляюсь, це було в кінці травня, так? Так, всередині. Ви зібралися і поїхали, і фактично в червні вже почалася служба. Наша група, яка брала участь в революції, вона завжди позиціонувала себе як націоналісти, праві. Ми, можна сказати, складали основу правого руху Волині, Луцька до цих всіх революційних подій. Чому саме Азов, чому поїхати на схід? Ми не буду розписувати, звичайно, за всіх, але більшість з нас завжди захоплювалась подвигами УПА, подвигами козаків. І коли в нас на сході нашої країни, на наших територіях йдуть бойові дії з вічним ворогом України, якби ми туди не поїхали, ми б просто не відповідали за свої слова і за свої переконання. Ти брав участь у тій посвяті, яку знімали тоді в Києві? Тоді були чорні чоловічки в бронежилетах, таких темно-синіх. Чи був ти там серед цих хлопців? Так, тоді якраз нас там було волинян, безпосередньо учасників Чорного блоку, 14 чоловік. З 56, пам'ятається, що тоді відправлялись. Це був перший такий перша офіційна відправка учасників батальйону Азов вже безпосередньо на схід. 3 червня ми вже були там. В Києві є мобілізаційний центр полку Азов. Там на той момент нас вчили азам поводження зі зброєю і азам якоїсь тактики, наскільки це було можливо. Тому що більшість добровольців на той момент не проходили службу в армії. Як ми всі знаємо, армія до цих всіх військових дій була трошки не така, як вона має бути. Тобто не настільки багато корисних знань давала. Постійно під час перебування в зоні АТО, в періоди, коли було трошки спокійніше, в нас відбуваються постійні тренування, нас приїжджають різні інструктора з різним досвідом, як компанії, наприклад, Іраку, Чечні. Вони показують різні тактики ведення бою, відповідно, кожна група, кожна чота, десяток, вона вибирає те, що їй більш краще виконувати, на їхню думку, більш краща стратегія ведення бою, і рухається в цьому напрямку. Я кулеметник ще десь приблизно липня 2014 року. На той момент у нас було на весь наш батальйон аж цілих 2 крупнокаліберних кулемета «Утьос», 12,7 калібр. Я, в принципі, був одним з 2 кулеметників
наразі в нас, звичайно, більше всякої озброєння, більше техніки, але цю зброю я полюбив і от, від неї тяжко відмовитись, скажімо так. Чи маєш якийсь досвід бойовий до участі в зоні АТО? Ну, бойовий досвід, якби, маю, це не тільки не воєнний досвід, просто бойовий досвід. Типу, я займаюся історичною реконструкцією, це теж бої, але воно якби не пов'язане з війною, яка є зараз. А коли вступили у бій? Перший, ну, перший досвід, якби, вже такого ведення бою, це була Мар'їнка. Хоча, в принципі, ми брали там якусь не сильно велику участь при звільненні Маріуполя, тому що ми приїхали вже на схід 3-го числа, а звільнення Маріуполя було 13-го, тому якби, ми були ще не настільки підготовлені, щоб безпосередньо бути в авангарді цього звільнення, але виконували свої функції, які нам тоді поручили. Сьогодні, 13.06.2014 року, було здійснено успішно спецоперацію по звільненню міста Маріуполя. Також завдяки високій самовіддачі бійців та кваліфікованому командуванню ми понесли мінімальні втрати. Зокрема, наші бійці були готові до будь-якої ситуації. Також у нас немає загиблих. Далі Мар'їнка, на якій вже був з утьосом. Потім Новий Світ, Іловайськ. Потім оборона Маріуполя, Гранітне, Широкине. Та й так. Як психологічно ти це почав сприймати, от коли б їхав в зону АТО, вступив у перший бій, що змінилося в твоїй голові, в свідомості, в сприйнятті світу? Ну, взагалі, кожен військовий вам скаже, що перший бій, він якби показує, на що здатна людина, її психологію, і відповідно від цього зразу видно, чи людина готова воювати, чи вона не готова. Більшість добровольців на той момент вони розуміли, куди вони йдуть, що їх там чекає, ну, хоча б приблизно. І відповідно, коли в нас були варіанти або їхати на бойовий, або не їхати, ми завжди підтримували такий варіант, щоб їхати. Тому що ми розуміємо, що це війна, чим швидше це закінчиться, тим менше втрат буде, менше, якби, менше шкоди буде нашій країні. От, а страх? Страх. Ну, я особисто думав, що мене якби трошки так буде цепляти, коли там буду бачити наших поранених там з відірваними кінцівками. Перший раз в Мар'їнці, ну не знаю, якось це спокійно сприйняв. На диво навіть собі. Те, що дуже серйозно зацепило, це коли в Іловайську Хома за 200-ився. Його якби підірвався на гранаті, прикрив товаришів з собою. Тоді так, тоді десь на 2-3 дня винесло. А в принципі, війна, вона без жертв неможлива, так само, як і революція. Я прогнозую, що як тільки нам дозволять робити все, що ми можемо робити, і дадуть відповідне озброєння, те, яке ми запрошуємо, ну, за рік з теперішніми якби силами терористів можна справитись без проблем. Тобто я не говорю, що за рік ми відкинемо їх до границі. Я в рік вписую відкинення їх до границі і зачистки малих груп, які потім після цього всього залишаться. А з теперішніми силами, то ти маєш на увазі з більшими силами? Звичайно, з більшими. Якщо при штурмі Маріуполя їх в тому ж самому Маріуполі начислювалося 150 людей, ну, то по теперішнім якби даним їх десятки, напевно, більше. В загальному, якщо об'єднати ДНР, ЛНР і регулярну російську армію, яка там також присутствує. То ти, будучи зайнято, відчуваєш, що все ж таки позиції сепаратистів посилюються? Вони посилюються безпосередньо із-за того, що там якби є в наявності російські військові. Професійна російська армія. Ти з ними стикався безпосередньо? Так, щоб говорити з ними, я з ними не стикався. Ну, це дуже добре видно, коли
працюють спеціалісти з мінометів, а коли працюють дилетанти. От, наприклад, останній мій заїзд в Широкино працювала, відповідно, російська артилерія, кадрові військові. Ну, красиво працювала, з ними цікаво воювати. Я так розумію, ви ж живете десь в населених пунктах, так? В селах, там, під містами. Як місцеві жителі от в тій зоні зараз ставляться до українських солдатів? Взагалі в Азов зараз це полк. Полк – це досить велика кількість людей, тому в нас, ми вже в одну базу давно не влазимо. От, у нас є пару різних баз по різним населеним пунктам. Що можу сказати особисто по тій базі, на якій я зараз? Це база в селищі Урзув Донецької області. Ми базуємось на, так би мовити, колишній дачі нашого вельми любимого колишнього президента України. От. Люди зараз набагато краще ставляться порівняно з тим, як ми туди заїжджали. Це ще можу сказати 100%, тому що вони бачать трошечки ближче, ніж бачать це люди тут. Люди тут більше з ідеологічних переконань є туди, а люди, які живуть там, вони бачать це все, як воно відбувається, і вже аналізують, трошки переформатовуються. Треба розуміти, що менталітет людей, які живуть на сході України, він трошечки відрізняється від нашого західноукраїнського менталітету. От. І за рік це поміняти кардинально протилежно в іншу сторону, ну, досить складно. І йдуть рухи, свідомість людей міняється, і це не може не радувати. А в тебе щось змінилося в голові, в світогляді? Ну, не знаю. Я якби таких серйозних змін в себе не бачу. Я як був активним членом громадської, якби, громадськості, так і залишаюся. Як хотів щось змінювати в нашій країні на краще, так і хочу, в принципі. Наразі я бачу своє місце там, після закінчення бойових дій, або там не виключаю таких, якби, варіантів продовження якоїсь зміни країни вже з точки зору політичної діяльності. Парадоксально те, що, ну, ти був майданівцем, так? І я знаю, що фактично потім, вступивши в Азов, став правоохоронцем. Маєш посвідчення з собою якесь? Ну, покажи. Наразі є посвідчення учасника бойових дій, там також є фотографія в міліцейській формі. Mm-hmm. Так, для нас, якби, для азовців це було досить цікавим поворотом, того, що більшість з нас, як я вже казав, пройшли Майдан, більшість, досить велика частина з нас були в фанатських різного роду групованнях. От, і після цього, навіть для того, щоб просто отримати посвідчення, треба було на декілька хвилин вдягнути міліцейську форму. Нам це було, ну, так, психологічно трошки тяжко. А доводилось стикатись якраз власне з правоохоронцями, це там колишні беркутівці могли бути, співробітники ДАІ, СБУ, ну, проти яких фактично ти там стояв на Майдані, а потім доводилося пліч-опліч воювати? Ну, я би не сказав, що пліч-опліч ми воювали з такими людьми, того, що з тими, що ми пересікались, вони зазвичай далі блокпостів не заїжджали. Які найнебезпечніші моменти в зоні бойових дій траплялися? Наш полк є досить везучим в цьому плані, тому що там, наприклад, от як ми брали Новий Світ, от, ну, якби брали, звільняли Новий Світ, то ми ночували недалеко від нього, там, в лісопосадці. От, зранку ми погрузилися на техніку, зняли звідти, і буквально за хвилин 15 після того, як ми звідти зняли, сюди прилетіло три залпа града. Точно в ту посадочку. Ну, чисто фарт. От також були там теми такі, ніби коли пролітали снаряди, були ситуації, коли міни лягали там в метрі. Воно, якби, з одної сторони, якби, мало би бути страшно, але оскільки ми такі
скажімо, ентузіасти в цьому плані, то це просто більше навіть дає куражу, коли ти розумієш, що от тебе вже могло не бути 3 хвилини назад, а зараз ти вже йдеш в наступ і якби, трошечки гірше з тої сторони. Зараз є така думка, що наша влада хоче дискредитувати добровольчі батальйони. Зокрема, Айдар виводять, вже був наказ про виведення його з-під міста Щастя і від Луганської ТЕС. Також та ситуація з правим сектором, якби і заяви правосекторівців про те, що хочуть дискредитувати правий сектор, а перед тим батальйон Торнадо. Чи відчуваєш ти, як боєць батальйону Азов, якусь дискредитацію з боку влади? Я би не сказав дискредитацію. Ну, хочу відмітити також, що віднедавна ми також отримали наказ про те, що нас виводять з Широкіно і переводять на 3-ю лінію оборони, тобто це Маріуполь. От. І відповідно нам це якби не особо подобається, але оскільки ми дисциплінований батальйон, який зазвичай відзначають в плані дисципліни і організованості, ми якби не можемо не підкоритися приказу. А не виникало думок на початку участі тебе як в бойових діях, що місцями солдатів здають? Є таке враження, що не всі військові в нашій країні розуміють, що війна не ведеться вже по підручникам 60-70-х років, коли там, наприклад, рота десантників на бойовому на використовує, ну якби бойове завдання виконує 8 хвилин, після чого вона списується із за потері свише 60%, наприклад. От. Зараз вже не та війна, і нам, коли ми йшли якби зачищати оце, коли Азов зробив прорив на 20 кілометрів від Маріуполя своїми особистими силами, хоча нам мало дати підтримку танками, там, артилерією і так далі. Азов суто своїми силами зробив цей прорив, і нам казали, що такою кількістю людей, техніки, забезпечення – це просто нереально, тому що в нас будуть шалені якби, втрати. А ми це зробили з відсотковому еквіваленті з втратами, мені здається, в районі 5%. Треба розуміти, що не завжди треба діяти так, як пише книжка. Багато що, коли ти йдеш на авантюру якусь, вона набагато краще виходить. Треба відмітити, що ми зараз воюємо проти того ворога, який завжди був зі сходу нашої країни, і той ворог, який завжди в нашій країні, скажімо так, псував життя. От. І коли ми виграємо в цій війні, у нас буде сильна країна, з якою всі будуть рахуватись. В нас, надіюсь, поміняється світосприйняття людей, поміняється оце совкове бачення того, що якщо ти щось хочеш отримати, ти обов'язково маєш дати якийсь там хабар чи просто заплатити за якісь там речі, які, ну, згідно законодавства, ти за це не маєш платити. Взагалі, бачу те, що світогляд наших людей має помінятися більше до європейського типу, але не треба втрачати українських корінів і українського коріння і українського менталітету. У нас досить добра нація, яка завжди привітно ставиться один до одного. І оця так звана хвороба української жаби, це, ну, як по мені здається, це просто міф, нав'язаний під час якби радянської України, і він трошечки приївся. Наскільки сильно ви відчуваєте підтримку волонтерську там в зоні АТО? Більшість волонтерів, які зараз є в Луцьку, це ті люди, які також в тій чи іншій мірі долучались до подій на Майдані, тому з багатьма з них ми ще знайомі з тих часів. І так, нам основну допомогу якби надають наші хлопці з цивільного корпусу і ті, хто безпосередньо допомагає цивільному корпусу.
Ну, а також ми маємо хороші контакти там з такими волонтерами, як, наприклад, там Автомайдан, от, з самооборони Волині контактуємо. З багатьма волонтерами, я просто не всіх знаю, з ким контактують хлопці, але знаю, що якби волонтери в цьому плані стараються максимально об'єднатися, хоч вони представляють різні громадські організації, формування. Ти приїхав зараз у відпустку. Це яка по рахунку за час твоєї служби? Ну, за скільки, рік і два місяці, чи три. Ну, це взагалі четверта відпустка. Перша була 14 днів, друга – 12, третя – 15, і це вже трошки більше. Чим ти тут займаєшся, коли приїжджаєш додому? Що робиш? Як відпочиваєш? Зазвичай я стараюся приділити десь 60-70% часу роботі цивільного корпусу або інших громадських формувань, якими я тут займався. Наприклад, там свого клубу історичної реконструкції чи ще щось. От. І десь 30% відділяю безпосередньо на свіжий відпочинок. Наприклад, цього разу я там з'їздив в Карпати, пригнув з парашутом. Попередня ротація там був на рицарському турнірі 3 дні. Таке. Як ти приїздиш в мирне середовище, ти відчуваєш якийсь дисонанс? Якщо так, то чи як ти адаптовуєшся поступово? Ну, якби така штука, як афганський синдром, мені, в принципі, ну, не є, да, немає такої психологічної реакції. От. Але от, конкретно, наприклад, ця ротація, я добирався там через Львів, і виходить так вийшло, що я приїхав в Львів в суботу. Заїжджаю в центр Львова, там такі досить гучні святкування, якісь там фестиваль вуличних видів спорту був. Ну, так трошечки воно зацепило, можна сказати. Але, в принципі, я розумію те, що людям тут також треба час від часу відпочивати. Ну, моє бачення цього трошечки інше, але якби люди займаються тим, чим вони вважають за потрібне займатися, і якби це їхній вибір. А от яке твоє бачення? От, тому що нещодавно представники добровольчих корпусів, зокрема, один з них – це боєць добровольчого українського корпусу правого сектору, він сказав, що от ми приїхали сюди, і ми дуже шоковані від пасивності людей. Ну, дивіться, от коли ми йдемо по вулиці, ми ж бачимо просто людей. Ми не знаємо, чим вони займаються, не знаємо, чим вони живуть. Можливо, то ця людина, що тільки що прийшла перед нами, можливо, він простий там офісний працівник і, якби, як багато хто говорить, не хоче мати відношення до політики, мене політика не цікавить. А можливо, ця людина активно займається волонтерством і зараз іде, якби, вирішувати якісь питання по цьому поводу. Ми не можемо це судити на 100%. По громадським заходам це, якби, більш чіткіше бачення. Я би сказав, більшість громадських заходів, на мою думку, як вони мають позиціонувати себе в будь-якому випадку з допомогою або військовим допомогою, або допомогою в реабілітації військових, які вже вернулись там з певними травмами, можливо, просто з психологічними якимись там неполадками. От. Оцим має займатися громадськість тут, а не просто якби влаштовувати фестивалі просто заради розваги. Якщо це фестиваль заради розваги, там має бути якась частина програми, яка присвячена безпосередньо тим подіям, які відбуваються на Сході. Ну, це моя суб'єктивна думка. У мене буде таке останнє запитання. Ну, все ж у твоєму житті, ну, відбулися такі кардинальні зміни. Там, Майдан, який ухопився суспільство. Потім ти вирішив стати бійцем полку Азов. Що ти втратив за цей час, за 2 роки? А що здобув? Найголовніше. Здобув безліч побратимів, з якими ми пройшли багато різних подій. Здобув багато досвіду, як безпосередньо бойового досвіду, так і досвіду, який, думаю, не завадить мені в подальшому житті.
Що втратив? Спокійне життя. Я сумніваюся, що воно в мене, в принципі, коли-небудь було. Тому що я завжди чимось займався, там, від організації концертів, фестивалів, рицарських боїв і так далі. Від організації пікетів, маршів і тому, якби, схожих речей. Я за своє життя, в принципі, попробував офісну роботу, спробував працювати на різного роду там будівництвах і по-різному заробляв гроші на прожиття. Я думаю, що після цих подій, якщо мені треба буде, я знайду, як себе прокормити. І тому не вважаю, що я щось втратив, в принципі. Людина розвивається, коли вона розвивається, вона тільки здобуває, а не втрачає. Дякую тобі, Сергій, за розмову. В нас був воєць полку Азов Сергій Ващук на псевдо-чек. З вами була Громадська Волинь, журналістка Марія Думанська. Дивіться наші інтерв'ю і незабаром ми будемо вже виходити в прямі ефіри, тому скоро Громадська Волинь буде онлайн. До зустрічі. До побачення.